Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чечко. Три випадки спалення сухих рослин зафіксувала наша знімальна група під час рейду спільної з працівниками обласної держекоінспекції та муніципальної поліції. Перевірку проводили в обласному центрі та околицях. За таке правопорушення передбачена адміністративна відповідальність. Людина має сплатити штраф від 170 до 510 гривень. Ну, я знаю, що порушую, я не знаю такого. Кожен рік тут. Тому я вам дам мінімальний штраф. Для мене велика, тому що я отримую пенсії через ноль, і я пенсію всю віддаю за хату. Мені лишається 300 гривень, мені більше не лишається. Що? Мені лишається 300 гривень, і то на місяць. Людина спалювала суху рослинність, в тому числі і баделя, і те, що зростало тут на цій земельній ділянці, що заборонено законом. Закон забороняє випалювання будь-якої сухої рослинності і взагалі рослинності випалювання без дозволу спеціального органу державного в сфері охорони навколишнього природного середовища. Сума штрафу була 170 гривень. Оскільки я, по-перше, побачив, що це тільки початок випалювання, ви можете самі побачити, раз. По-друге, враховуючи обставини цієї справи, в тому числі його стан, що людина хвора після інсульту, і що розкаюється в своєму здійсненому цьому порушенню, дав мінімальний штраф – 170 гривень. Дим, який виділяється під час горіння сухого листя, має негативні наслідки для людей, тварин та екосистеми, пояснив доктор біологічних наук Василь Грубінко. Це низькотемпературне спалювання вологого матеріалу, то там виділяється цілий ряд речовин. Серед них найшкідливішими є, звичайно, діоксид вуглецю, чадний газ. Міське листя містить і тих дерев, які при дорозі містять велику кількість важких металів, насамперед це свинець, олово, які викликають ряд захворювань людини і тварин. А далі це група речовин органічної природи, це бензопірен, який є канцерогеном, тобто викликає ракові захворювання. Крім того, спалювання листя має негативний відбиток на екосистеми, тому що висока температура, попадання як мінімум тих, що перераховані, та інших речовин у ґрунт, звичайно, змінює, звичайно, вбиває чи зменшує біорізноманіття мікрофлори. Цим збіднюються ґрунти і родючість їхня буде зменшуватися. Сьогодні у велосипедистів, які проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та США, запланована зустріч з українським послом в Америці в українському посольстві у Вашингтоні, повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» Сергій Коновал. Ми зараз знаходимося на території духовної семінарії, тут ми будемо жити. Якщо чесно, я з однієї сторони радий, що ми проїхали вже цю всю дистанцію через те, що чесно, я стомився. Але з іншої сторони, якось так якийсь жаль, сум зараз відчуваю через те, що скільки було подій, скільки емоцій, скільки нових людей ми зустріли, скільки пригод було. І зараз повертатися назад якось трохи сумно. Так що якось так двояко почуваюся. Зазначив, 8 українських велосипедистів, 6 із Києва, 1 із Херсона та 1 із Тернополя стартували 22 травня у Лос-Анджелесі, щоб мандрувати Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Завершили велопробіг «Чумацький шлях» 29 серпня у Вашингтоні, подолавши 10 тисяч кілометрів. Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. 8 вересня мандрівники вирушать в Україну. Ми інформаційно підтримували велосипедистів від початку їхньої поїздки, зробили 40 матеріалів на телебаченні і радіо. Дивіться, як вони мандрували.
Повну версію відеоролику ви можете переглянути на нашій Facebook-сторінці «Новини ТТБ. Обласне радіо». Завтра у Тернополі стартує всеукраїнський місячник «Діти на дорозі». Об 11:30 в Українському домі «Перемога». Першокласники шкіл центральної частини міста подивляться виставу «Пригоди у великому місті». Її підготували педагоги та вихованці Тернопільського центру творчості дітей і юнацтва. Директор цього центру Світлана Миханчук розповіла, що в організації заходу задіяні понад 80 учасників. Після перегляду вистави дітей інструктуватимуть працівники дорожньої поліції. Першокласники Сивосонячний та Східний зможуть взяти участь у пригодах у Великому місті у понеділок об 11:30 у кінопалаці Довженка. Учні масиву «Дружба» у вівторок у Березолі. Завтра на заході у «Перемозі» будуть наші журналісти. Ми проводимо цикл ігрових заходів, де би ми в такій ігровій, казковій формі, казкові герої, герої з мультиків, які знайомі нашим першокласникам, могли розказати нашим школярам про те, як вести себе правильно на дорозі, як дотримуватися правил дорожнього руху, для того, щоб з ними не трапилося біди, як це трапляється з нашими героями в наших ігрових ранках. Тому, власне, і педагоги, і гуртківці Центру творчості кожного року проводять цикл таких заходів для наших школярів по мікрорайонах в місті Тернополі. Для того, щоб підкреслити значимість цього заходу, ми завжди запрошуємо представників дорожньої поліції. Вони завжди з задоволенням приходять, розказують на такому доступному для дітей рівні основні правила, як переходити дорогу, що таке зебра, як дивитися направо, наліво, коли ти переходиш дорогу. Дітки послухають поліції, подивляться виставу, пограються в гру, яка також вчить їх правил дорожнього руху. І після цього виходять на вулицю, вчителі, я думаю, їх ще раз запитають, як діти себе правильно вести, як переходити дорогу. І далі про спорт. Сьогодні завершилась реєстрація учасників на велосипедні перегони пам'яті Володимира Філіпенка та чемпіонат України з велоперегонів. До 16-ї години зареєструвалися 150 учасників, повідомила Галина Федорович, директор Тернопільського центру фізичного здоров'я населення. Протягом 3 днів велосипедисти змагатимуться у груповій гонці, індивідуальній гонці на час та гонці критеріум у категоріях юнаки і дівчата. Змагання розпочнуться завтра о 10-й годині на Чернівець шосе груповою гонкою. Всеукраїнські велосипедні перегони пам'яті Володимира Філіпенка відбуватимуться 7, 8, 9 вересня на території області та міста Тернополя. 7, 8 проходитимуть на трасах Тернопільської області, а 9-го проходитимуть в Тернополі, власне, в центрі міста. Зустрічаємося біля готелю «Тернопіль», буде проходити гонка «Критеріум» у 4 вікових категоріях. Учасників понад 200 зі всієї України. Очікуємо близько 20 команд. Власне, будуть спортивні баталії, діючі чемпіони України. Всеукраїнські перегони проходять в рамках чемпіонату України з велосипедного спорту серед юнаків та дівчат, молодших юнаків та молодших дівчат. На третій день у неділю 9 вересня, коли велосипедисти змагатимуться у Тернополі, з 10 години до 13:30 перекриють рух автотранспорту, повідомила речник патрульної поліції області Оксана Смільська. Перекриють дорогу від готелю «Тернопіль» до центрального корпусу медуніверситету, поворот наліво до вулиці Листопадової, поворот до будинку побуту «Ромашка», виїзд на вулицю Листопадову. Фініш велоперегонів пам'яті Володимира Філіпенка буде біля готелю «Тернопіль», зазначив Володимир Філіпенко, був українським велосипедистом, майстром спорту, тренером та суддею змагань міжнародної категорії. Загинув у 1994 році. Від 1995 року у Тернополі щорічно проводять всеукраїнські велоперегони пам'яті Філіпенка. І у Затоці Одеської області стартувала Всеукраїнська олімпіада серед людей з інвалідністю. Участь у ній беруть команди із 23 областей України. Там є 5 тернополян. Про те, що зараз відбувається на змаганнях, розповість представник тернопільської команди Василь Горобець.
У призах кеглі, в призах Наталія Олійник, друге місце. Я в кеглях виступав, і зараз бомбаск, то вона виступала, зараз я буду виступати. Потім будуть змагання ще по дартсу, бадмінтон і упорно-рухового апарата колясочників іменно, боча і танці фігурне катання на візках. І на цю годину у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Не пропустіть.